У Луцьку грабіжники викрали цінності разом із сейфом, а сам сейф – зі шматком стіни, в яку він був вмонтований. Так наша Наталя Малярчук зацікавилась, куди ховати коштовності, якщо від злодіїв не рятує навіть броня. Крадуть разом із замками. 10 тисяч доларів і золоті прикраси не вберіг навіть сейф, вмонтований у стіну. Шляхом підбору ключа з квартири проникли в квартиру, звідки викрили 9 700 доларів, 25 тисяч гривень та золоті вироби. Там загальна сума більше 300 тисяч гривень. Сейф був вмонтований в стіну, вони той сейф виламали з стіни і забрали з собою. Та поцупити металевий схов – це півділа, каже експерт із сейфів Андрій Римаренко. А от чи дістануть грабіжники звідти гроші й коштовності, залежить від якості сейфа. Сертифікований важче відкрити. Чи сертифіковані замки стоять у сейфі, тому що це 50% успіху, так би мовити, для того, що сейф буде надійно вам служити, працювати та не буде пошкоджений при зламі. Сьогодні Андрій демонструє сейф, подібний до вкраденого. Каже, встановлювати його треба не на будь-якій стіні, а особливо уникати гіпсокартону. Дані сейфи краще закріплювати в стіні, яка знаходиться всередині квартири, в несучій стіні, для того, щоб вона була достатньо товста і не було доступу до будь-якої із стінок сейфа зовні. Тільки якщо сейф закріплено правильно, зловмисник не зможе забрати його з собою. Анкерні вузли витримують навантаження до 5 тонн на відрив. Та ще надійніше, каже експерт, сьогодні вмонтувати металевий ящик не в стіну, а в підлогу. Його дуже важко буде просто знайти. Підлоги його взагалі майже неможливо вирвати, тому що тут достатньо багато металу, по-перше. А по-друге, зі всіх сторін даного сейфу є бетон, який не дає просто так відірвати його. За нинішніх реалій, коли цінності крадуть разом із сейфами, Андрій дає ще одну пораду. Аби збити злочинців, у спантелику встановлюйте два схрони. Перший сейф – це може бути сейф-приманка, в якому можуть бути взагалі якісь мінімальні цінності для того, щоб відволікти увагу. І, як правило, другий сейф зловмисник не знаходить. А для надійності експерт рекомендує встановити всередині домашнього сейфа ще й GPS-систему, щоб можна було відстежувати сигнал, якщо сховок таки поцюплять. Наталя Малярчук, Данило Городецький, сьогодні канал «Україна».